О 12:30 в Тернопільській облдержадміністрації відбулася спільна пам'ятна молитва. На молебені біля стели пам'яті за загиблими були присутні близько сотні учасників, повідомив виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Іван Кресак. Також він розповів, чому на заході не було військових. На жаль, не запрошували. Сьогодні я повинен сказати, що у нас горе в нашій області. Сьогодні в Ланрельському районі військові поїхали хоронити нашого бійця. І по-слідуючому однозначно це буде зовсім по-іншому організовуватися. І на сьогоднішній день саме зробили саме так. З початку війни на сході України з Тернопільської області загинуло 99 військовослужбовців. Їхні імена можна побачити на стелі пам'яті, розповів начальник управління релігій та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. В обласній адміністрації вже кілька років як встановлена така стела пам'яті, де відображені прізвища, імена наших героїв. На площі героїв Євромайдану біля пам'ятника Героям Небесної Сотні провели акцію вшанування пам'яті загиблим в Іловайському котлі. 30 учасників акції поклали до пам'ятника квіти, вшанували загиблих хвилиною мовчання. Ружена Волянська, голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини», розповідає, чому соняхи є символом трагедії під Іловайськом. Це є символ саме цього дня вшанування загиблих, тому що коли виходили війська, наші добровольці, військові із Іловайського котла, їх почали розстрілювати, і дуже багато, ми знаємо, близько 500 було загиблих. І тіла наших героїв були розкидані по полю, по полях, а вони були вкриті на той час соняхами, які цвіли. І їх не могли цей урожай зібрати, їх не могли, відповідно, ніхто не міг, скажімо так, урожай зібрати, і вони росли, і тіла між ними лежали. І це такий символ, що соняхи – це ця пам'ять, це та невмируща пам'ять і життя, вічне життя наших героїв. Також учасники заходу записали відеозвернення. Пам'ять, на жаль, людська дуже коротка. Пам'ять чиновників ще коротше. Своїм зверненням ми нагадуємо і просимо, поки що просимо, знайдіть, хто спричинив материнський плач по всій країні. Це данина пам'яті, що ми пам'ятаємо, що жоден котел, за жоден котел ніхто не покараний, що є реальні прізвища, і вони є як в військовій прокуратурі, і в інших слідчих органах, які реально уникають цієї відповідальності. Воно піде в простори інтернету. Вдова загиблого айдарівця Сергія Федорова Тетяна прийшла з донькою. Жінка переїхала до Тернополя у 2017 році із Луганської області. Це п'ята річниця не тільки загиблих, тих, що були в Іловайську, але це п'ята річниця вшанування пам'яті і мого чоловіка так само. Він загинув у 2014 році. Був бій в селищі Хрещуватому. І від важких поранень 2 тижні в шпиталі. Він, його серце не витримало, і він помер. Звідти ми вже привезли хлопці, мене привезли разом з ним, він вже був в труні. І тому для мене це дуже важливо. Акцію вшанування пам'яті загиблим в Іловайському котлі проводять із 2018 року, розповіла Ружена Волянська. Нагадаю, 5 років тому наприкінці серпня сили АТО потрапили в оточення. Російські війська обстріляли зелений коридор, яким за домовленістю мали виходити наші бійці. За даними військової прокуратури, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців, 429 були поранені, 128 потрапили в полон. Марія Котенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.